Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 листопада середи. Сьогодні у випуску. Замість листів президенту – скандал. Сьогодні було зірвано сесію міськради. Сумщина зібрала найбільший врожай за свою історію – 3 мільйони тонн. Рекорд хліборобів регіону. У Сумах стартувала благодійна акція, що має зібрати кошти на новорічні подарунки людям похилого віку. Сумські депутати хотіли написати президенту листа щодо євроінтеграції, але не змогли. Сьогоднішня сесія міської ради була зірвана через дії Олександра Байдака, котрого територіальна виборча комісія нещодавно визнала депутатом. До того, як сесія була зірвана, депутати встигли розглянути лише одне питання, а саме підтоплення на вулиці Тихарецькій. Її мешканці прийшли до сесійної зали з вимогою терміново вжити заходів щодо ліквідації аварії, бо з приходом морозів ситуація може обернутися серйозними наслідками. Депутати сумчан почули. Сьогодні, завтра, оце питання повинно бути завтра до кінця дня знято. Встигли також почути підприємців з ринку на вулиці Набережна річки Стрілка, які спочатку зустрічали депутатів мітингом під стінами міської ради, а потім прийшли на сесію просити обранців врахувати їх позицію щодо майбутнього торгівельної зони. Що нам робити, куди нам йти? Ми, підприємці, створили потребительське общество «Будуще». Ми готові виконувати требування мерії і зробити сучасну торгову зону, яка буде відповідати всім требуванням генерального плану міста Суми. Ми просимо, щоб нам пішли на зустрічу і передали цю землю нам. Ваша пропозиція приймається до попереднього розгляду. Пропозиція, яку надав, скажімо так, концерн «Укрсметал» і ваша пропозиція. Ці дві пропозиції будуть, биків є, уважно слухайте, будуть внесені на містобудівну раду. Під час обговорення питання Олександр Байдак, якого територіальна виборча комісія нещодавно визнала депутатом, почав кричати у мегафон. Шановні депутати, в нашому залі розпочинається порушення регламенту. В нашому залі зараз присутній не депутат, який пройнёс до сесійної зали оцей матюгальник. Міський голова попросив правоохоронців вивезти Олександра Байдака із зали. Міліціонери цього не зробили. Геннадій Мінаєв оголосив перерву, потім ще одну. Після цього через відсутність кворуму закрив сесію взагалі. Таким чином, одне з головних питань, а саме звернення до керівництва держави з приводу євроінтеграції, не було розглянуто. А свої варіанти підготували відразу кілька фракцій. Якщо рідне місто та Батьківщина вимагали підписання договору про асоціацію, то партія регіонів зверталась до влади з альтернативними тезами. Ми сьогодні винесли альтернативний проект рішення, обращення, яке заключається в тому, що ми повністю підтримуємо курс на євроінтеграцію. Ми підтримуємо рішення президента о створенні трьохсторонньої комісії, в яку включить представителів Росії, України і Європейського Союзу, для того, щоб обсудити всі ті ризики і плюси, які будуть в ході підписання договору з Європейським Союзом. Голова фракції «Батьківщина» вимагав відновити роботу сесії, але не був почутий. Заявив, що збирається зібрати підписи обранців для того, аби провести її завтра. За його словами, звернення до керівництва держави щодо прийняття євроінтеграційних законів, підписання договору про асоціацію та низки інших важливих питань не можна відкладати. Що стосується Олександра Байдака, то небажання міської влади визнавати його депутатом він вважає незаконним. Депутати не хочуть сьогодні брати на себе відповідальність про незаконні рішення, які сьогодні проводить міська влада. От. Тільки таким чином можна пояснити те, що сьогодні сесія не відбулася. Я виступаю сьогодні з пропозицією скликання не наступну середу сесії, а на наступний день, тобто на завтра скликати термінову позачергову сесію і прийняти всі питання економічного характеру. Якщо у Батьківщині не зможуть домогтися проведення сесії, то вона відбудеться наступної середи. На порядку денному більше 80 питань, серед них і такі, що стосуються бюджету.
Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Сумщина зібрала найбільший врожай за свою історію – 3 мільйони тонн – рекорд хліборобів регіону. За словами голови облдержадміністрації Юрія Чмиря, це результат системної роботи з розвитку агропромислового комплексу, яку проводять в області впродовж останніх 3 років. Сумщина впевнено тримає лідерські позиції за темпами розвитку АПК. Рік тому була 3-ю за всіма позиціями по галузі, за що й отримала диплом Міністерства сільського господарства та продовольства. Підсумки цьогорічної збиральної кампанії, впевнений очільник області, ще піднімуть рейтинг області. 3 мільйони зерна – це взагалі рекордний врожай за часи існування Сумської області. Соняшник, кукурудза, озимина, рапси, соя – в кожному районі своя специфіка. І головне, говорить губернатор, якісно новий принцип в роботі – взаємодія влади, інвестора та громади. Звідси і результат. На території Сумщини максимально ефективно використовується кожен гектар землі. Бо, за словами Юрія Чмиря, в регіоні за вимогами працюють найкращі агрохолдинги, що використовують сучасні технології ВПК та, крім цього, допомагають розвитку територій. Сумська область є така от точка. Орендуємо в області в межах 70 тисяч гектарів ворної землі. Маємо в області 2 елеватори. Ми в постійному діалозі з адміністрацією. Питання, які виникають і у них, і у нас, ми от таким чином через цей постійний діалог вирішуємо. Сьогодні ми кажемо про те, що сільські території повинні розвиватися разом з владою і бізнесом. І саме приємне те, що бізнес сьогодні вдячний за підтримку, він також вкладає кошти. За останні 3 роки Сумщина втричі збільшила інвестиції в аграрний сектор. Загалом за 2013 рік їх обсяг складатиме близько 1 мільярд гривень. Зерносховища, нові потужності для переробки та зберігання вирощеного є практично в кожному районі, говорить Юрій Чмир. І це не межа. Переробну галузь розвиватимуть далі, бо це нові робочі місця, зарплата, податки і, головне, власна якісна продукція. Ми казали, що Сумське саме найкраще, Сумське найкорисніше. І от для того, щоб зробити цей товар, повинні бути і невеличкі середнього рівня, і великі переробні виробництва саме сумської продукції. За словами губернатора, Сумщина вже має контракти на постачання продовольства до Луганської, Донецької областей і Криму. А за підсумками презентації області в Дипломатичній академії при МЗС України, впевнений, що найближчим часом матимемо нові пропозиції на постачання харчів навіть за межі України. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Три автівки згоріли у Сумах. Пожежа сталася вночі на стоянці по вулиці Інтернаціоналістів. Близько 3-ї ночі зайнялася Mazda 3. Вогонь швидко перекинувся на легковики, що стояли поруч. Випадкові прихожі помітили полум'я надто пізно. Коли приїхали пожежники, всі 3 автівки палали. Через сильний вітер ще близько 2 десятків машин опинилися під загрозою знищення. Цьому вогнеборці встигли зарадити. Наразі правоохоронці з'ясовують, що стало причиною нічної пожежі – підпал чи коротке замкнення. Відкрите кримінальне провадження. Старість в радість – благодійна акція, що покликана дарувати радість самотнім людям похилого віку. У Сумах стала традиційною. Нині її організатори збирають подарункові набори до новорічних свят та вкотре сподіваються на допомогу сумчан. Минулого року волонтери акції «Старість в радість» зібрали близько 12 тисяч гривень. Ця сума дозволила зібрати 226 подарункових наборів для мешканців сумського геріатричного пансіонату. Старички нас зустрічали. Ну, кто-то со слезами, кто-то с улыбкой. Бабушка одна, она открывала пакет и говорила, это все мне, вы ничего не заберете. Были такие бабушки, которые давали деньги, там у нас были, ну, детки маленькие ходили поздравлять. Они давали деньги, типа, ну, это тебе, это на другую какую-то акцию. Там, одни там угощали детей мандаринами. Активисты акции собирали не лише кошти, а и різноманітні речі, книги, посуд. За допомогою небайдужих сумчан, мешканців пансіонату вдалося привітати ще з 8 березня – Днем захисника вітчизни та Днем перемоги. Тепер благодійники знову взялися до роботи. На носі Новий рік. Ми хочемо в цьому році розширити свою територію і ще охватити Ахтирський, теж дом-інтернат для людей пожилого віку. Там живе около 125 чоловік. Почему не город Сумы? Ну и город Сумы тоже, но почему расширяем территорию? Нам хочется
Ну, показать, что старички, они есть везде. У нас в области около 5 пансионатов, но это самое ближайшее. То, что мы сейчас можем охватить своими силами, мы надеемся, что получится. Організатори створили точки прийому речей та встановили скриньки для збору коштів. Салон-студія «Зима Стайл». Вот, там стоит тоже коробочка для денег, если там кто-то может пожертвовать деньги или же принести туда готовые подарки или вещи, вот можно туда приносить. Потом магазин «Свитерок» в атриуме на втором этаже тоже нас поддержали, также в пединституте. Благодійна акція «Старість в радість» надихнула її організаторів на ще одну добру справу. Тепер вони збиратимуть кошти і речі на підтримку дітей Білопільської школи-інтернату. Анатолій Кравченко, Віталій Старостенко, АТВ. Поразками у першій лізі закінчили нинішній сезон представники футбольної Сумщини. Нафтогук після невдачі втратив головного тренера. Суми продовжили своє стрімке падіння у турнірній таблиці. Сумчани у засніженому Тернополі зустрічалися із місцевою Нивою. Про конструктивний та збалансований футбол на вщент засніженому полі мова навіть не йшла. Тому команди взяли на озброєння тактику дальніх передач. Всередині першого тайму така тактика принесла дивіденди господарям. І на перерву команди пішли за мінімальної переваги Ниви. У другому таймі сумчанам вдалося створити кілька реальних нагод для взяття воріт суперника. Проте фортуна в цей вечір була не на стороні підопічних Андрія Кононенка. А тернопільчани забили вдруге. Вже на останній хвилині зустрічі з 11-метрової позначки, встановивши таким чином остаточний рахунок – 2-0. Охтирський «Нафтовик» гостював абсолютного аутсайдера першості столичного «Динамо-2». Гості увесь перший та другий тайм провели в атаках, проте забити вдалося лише раз, та й то динамівцям. В дебюті другого тайму з пенальті єдиний переможний м'яч у матчі забив капітан киян Антон Братков. Відтак чергова поразка охтирчан, після якої головний тренер команди Євген Яровенко подав у відставку. Тож на зимову перерву в чемпіонаті ПФК «Суми», маючи в активі 26 очок, пішли на 9-му місці. «Нафтовику» попри поразку із 29 пунктами вдалося зберегти за собою четверту сходинку турнірки. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А далі про погоду на Сумщині ви дізнаєтесь від моєї колеги Яніни Стоян. До зустрічі!